Писанки, створені дітьми, передали пораненим бійцям у військовому шпиталі у Спішній Чернівчанки. Окрім цього, завдяки благодійному ярмарку «Панські дрібнички» вони зібрали великодні кошики для атовців та гроші для важко пораненого бійця, якого привезли до Чернівців 2 дні тому. На останньому благодійному ярмарку у Спішній Чернівчанки вторгували менше, ніж в попередні рази – 5 тисяч гривень. Частину коштів витратили на 5 великодніх кошиків для бійців, решту вирішили передати атовцю, який має дуже важкі поранення. Наступний ярмарок «Панські дрібнички» планують провести у травні. Успішні панянки збирали кошики. Є пасочка, є фрукти, є солодощі, бабка і оці от писанки, такі символічні буковинські гарні писанки. 3 тисячі гривень ми віддаємо бійцю, в якого важке поранення в голову. І надалі плануємо, що все-таки будемо допомагати саме таким тяжко пораненим хлопцям. Хлопчик Герасимюк Володій, кому ці 3 тисячі гривень сьогодні волонтери передадуть на лікування. Там поранення і голови, і осколків. На сьогоднішній день у мене 18 хлопців лежить, це 8 травмовані, поранені і 10 захворювані.